На землі зимова шапка російського окупанта. Власника немає вже серед живих. Українські армійці днями зустріли його колону вогнем. Ворог намагається прориватися до Києва, утім його танкові колони вже заблоковані у лісах і посадках на північному сході від столиці. Про це розповідають бійці, які тримають нині тут оборону. БМП в них більшинство йде. Танки. За два тижні боїв ворог змінив тактику. Він більше не пересувається великими колонами. Після нанесених ударів української авіації та артилерії окупанти перегрупувалися і поділилися на невеликі маневрені групи, якими і намагаються знайти лазівку у нашій обороні. Їх же то розбивають наші. І вони перегруповуються потихенькими, хочуть прорватися кучками. Пройти. Ну, ніхто їм не дає цього. Днями на цій ділянці одна із диверсійних груп противника усю ніч намагалася намацати слабке місце і прорвати українську оборону. Диверсанти під'їхали на цивільній автівці з тилу. Заходили з тилу, під'їхали метрів 200 на машині, без фар зупинилися, вийшла одна людина. І тут одразу виходить три людини, три силуета, і відкривають нашу сторону вогонь. Командир наблюдає, наш один дає очередь, зразу зав'язується бій. І один падає, виходить, да. Вони відстрілюються, ми також відстрілюємося, бо тому що нас також поранений. Бій був недовгим, ворог відступив, хапаючи за собою своїх поранених. Та вже за годину диверсанти пішли у наступ з іншого напрямку. Вони повністю присіли, один перебігає дорогу, засідає в другій посадці і криє. І також вони передвигаються, передвигалися. Невдалою стала для ворога і ця спроба. Диверсанти окупантів відступали із пораненими. Вони заходили, щупали місцевість, щоб пропустити свою колону. Так як в них не вийшло, то думаю, що і колона не точно не прийде сюди. Тієї ночі пораненому українському армійцю медичну допомогу надавала Ангеліна, бойовий медик підрозділу. Страшно, звісно, було поначалу, але, слава Богу, голова і руки роботали і змогли швидко оперативно йому надати допомогу і відправити на евакуацію. Дівчина вже два роки служить у війську. У цивільному житті працювала на швидкій допомозі. Каже, звикла до всякого. Однак страх таки лишився. Думаєш, так одного, аби ж всі останні ще живі осталися. Українське військо в активну фазу війни доозброюється в рази швидше. До бійців на позиції прибули новенькі танки прямо із заводу. Ну, він такий самий, як і, в принципі, як і старий, просто що нове. Ну, так, по управлінню, по начинці все одинаково. Сергій – навідник цієї свіжої бойової техніки. За плечима три ротації на сході України. Тепер обороняє рідний Київ. Ну, там мій дом далеко був, я знав, що туди ракети не долітять. А так, коли вночі дзвонить дружина, каже, що нас бомблять, я кажу, ну що, ховайтесь, бомбу в сховище або в погреб, хай біжать. Хвилююся дуже до них. Бійці знають, що захищають від російського окупанта свою рідну землю і свої родини, тому технічно день за днем знищують ворога. Зараз готується на наш напрямок колона, яка знаходиться в селі попереду. Це приблизно кілометрів 5 від нас. Зараз вони вже в готовності збирають свої сили, та й ми вже готові до них зустрічати. Готові зустріч і знищити. Армійці на позиціях у гарному гуморі жартують. Бойовий дух отличний. Хоч час. Перемога скоро. Стараюся, що да. Стараюся. Ну, одного мене не залежить. Ну, будемо викладуватися, як той казав. Ну, ми їх не пропустимо. Євгенія Китаєва, Ганка Кудрявцева, Київська область, 5 канал.